джерело на околиці села Сівер, що на Перечинщині, відоме на все Закарпаття. Тут завжди черги, адже люди приїжджають з усіх куточків краю, аби запастися цілющою водою. Люди кажуть, сімерська вода унікальна. Крім того, що смачна, містить іони срібла, тож добре зберігається і не призводить до утворення осаду на дні пляшки та накипу на посуді. От природи чиста вода. Це лабораторія, яка проводила аналізи. А де? У Львові. З Ужгорода приїжджаємо кожен день за водичкою. Водичка красива, добра, вкусна. По 100 бутилок набирають, хто скільки може, так набирають водички. Хороша вода, ми часто її беремо пити. Поряд із цілющим джерелом, ніби для контрасту, розкидане сміття, недопалки, серветки, пластик, хоча поруч контейнер. Джерело є, але в нас не є культура. Перебачте, то такий. Прийдуть, сміттям заплатять нам і до побачення. Хотіли ми там щось маленького, хотіли і капличку там будувати, але щось громада не хотіла, щоб будували капличку. Ну, так, своїми силами то пробуємо підтримувати. Ходить, мусор забирають. Є наміри трошки благоустроїти цю територію. Ну, це питання знову треба спочатку, щоб люди зрозуміли. Будь-яка робота розпочата без інформування людей, вона повертається проти тих, хто її розпочав. Бо люди сприймають все, що хтось хоче захопити, хтось хоче приватизувати, забрати, продавати воду. Ні, однозначно, це буде вода доступна для всіх людей, але порядок там потрібно навести. А це джерело на межі Перечинського і Ужгородського районів називають у Ведмедів. Тут теж черги за водою. Чиста вода, джерельна. Кажуть нам, що хороша. І давно вже їздимо, років 10 набираємо. Ну, в Ужгороді вода така, що пити не дуже можна. Водичка хороша, да. Можна пити. Чиста. Хоч джерело, як і сімерське, теж при дорозі та виглядає більш облаштованим і охайним. Тож справа у свідомості людей та ставленні до природи.